чемпіонат світу в класі MX3, в класі найпотужніших мотоциклів класу 650 кубічних сантиметрів. Фактично, гонщики цього класу є найсильнішими, і вони можуть конкурувати з будь-якими чемпіонами світу і найсильнішими гонщиками світового рівня. Фактично, цей клас є як королівським класом і вважається дуже престижним їздити саме хоча б один етап, як для українських гонщиків, хоча б один етап проїхати в Україні в цьому класі. Які країни лідерують все-таки в цьому виді спорту? Ну, перш за все, варто відзначити минулорічного чемпіона світу, це Матіаш Вагнер. Його найближчим конкурентом на сьогодні є Клемен Герчер, гонщик Словенії. В них різниця наразі всього лише 8 балів один від одного. А ще варто відзначити чеха Мартіна Міхіка, проте є естонець Герт Крестінов, який був лідером після першого етапу. Загалом досить цікава в них команда зібралась, там присутні і гонщики із Фінляндії, із Польщі, із Швейцарії, з різних країн, італійці. Фактично, найцікавішим гонщиком з них усіх є Мішель Шінровен, він з Зімбабве. Фактично, обіцяв приїхати до Чернівців. Наразі є його заявка. Я сподіваюся, що таки в нього вдасться приїхати і до нас, на Україну. А скільки взагалі учасників подалися до нас на мотокрос? І з яких країн? Скільки країн буде представлено? Гонщик – це буде більше 15 країн, а загалом наразі ми маємо близько 37 заявок, це не враховуючи українських гонщиків, ще українські гонщики, тобто ми будемо мати досить гарну команду на старті. А хто з українських може позмагатися з європейськими? Наразі в мене є інформація, що Микола Пашинський – це фактично найвідоміший український гонщик, який наразі їздить в класі MX1, найпотужнішому класі. Він не їздить всі етапи, оскільки вирішив піти до вищого класу, проте пообіцяв, що до України, на український етап він приїде і представить гідно нашу країну. Його, це один він з лідерів, для нього можна навіть пророкувати першу п'ятірку. Фактично, він один з найсильніших гонщиків. Також Андрій Буренко, він є на сьогодні четверте місце в чемпіонаті Європи, котрий закінчився класу Open, так само він може претендувати хоча б на п'ятірку, ми сподіваємося. Дмитро Асманов, молодий український гонщик, котрий так само представляє Україну на міжнародних змаганнях, і Роман Морозов, вже старший, але досвідчений, і гонщик, котрий дійсно на всіх міжнародних змаганнях представляв гідно Україну. А чи будуть представлені спортсмени з Чернівців? З Чернівців ми дуже сподіваємося, що в цьому етапі приїде Валентин Андрієць. Як хоча б на один етап чемпіонат світу досить престижно виїхати. На нього ми сподіваємося. А взагалі фінансова сторона – це дуже затратний вид спорту? Загалом так, оскільки мотоцикл – це не дешева розвага або не дешеве задоволення, і його потрібно обслуговувати. Те, що ти, ну, для вже гонщиків високого рівня, таке класу MX3, вони купують ці мотоцикли безпосередньо на заводах, і фактично деталі вони стараються брати вже якісь кращі і змінювати певно. Тому це все, весь цей тюнінг, він коштує надзвичайно грошей, і так само і форми, і захист, щоб добре захистити і спину, і від травм, так само і шоломи, це все-таки не є дешеве задоволення. Так як ти живеш у цьому, крутишся в цьому, ти можеш порівняти, наскільки прогресує мотоспорт в Україні? В Україні у нас є досить багато гонщиків, досить багато. Особливо позитивним те, що цей чемпіонат світу в класі MX3 буде супроводжуватись також чемпіонатом Європи в класі 65 і 85 кубічних сантиметрів. Фактично це будуть гонщики до 12 років, 12-15 років. Також діти взагалі починають із 7 років. Тобто це є позитивно, оскільки ми побачимо так само. У нас є Микола Москалюк, є Дмитро Чернов, котрій зараз друге-третє місце в чемпіонаті Європи в класі 65 кубічних сантиметрів. Тобто ми можемо і сподіватися на них, оскільки досить багато гонщиків зараз в Україні починають їздити в цьому виді спорту, і багатьом подобається, особливо приємно спостерігати за дітьми. А тепер скажи, будь ласка, чому саме Чернівецьку трасу обрали для сьомого етапу чемпіонату з MX3, і наскільки готова траса до таких змагань?
Трасу обрали, оскільки вона є володарем міжнародної ліцензії, і не тільки класу МХ3, а всіх чемпіонатів світу, котрі можуть проводитися. Фактично, наша траса є однією з найкращих, оскільки в Україні вона вибрала вперше перша траса, котра має таку міжнародну ліцензію, а отримати її досить важко, оскільки треба пройти спеціальну інспекцію, котрі проводять делегати з Світової мотоциклетної федерації. І потрібно, щоб траса відповідала всім потребам і всім правилам по довжині, по ширині і взагалі найважливіше це про безпеці, по техніці безпеки і правилам безпеки, що важливо для гонщиків. Наскільки вона зараз готова? Наразі траса готується і досить успішно готується, і фактично ми очікуємо того, що це буде рівень не нижчий, ніж був на чемпіонаті світу з колясками, оскільки відзначив делегат від Світової мотоциклетної федерації Дірк Деньов, котрий також є координатором мотоциклетної комісії. Він відзначив, що це одна з найкращих трас, взагалі, на якій він бував, і одна з найкращих трас Європи. І підготовлена була вона на найвищому рівні, і він відзначив, що вона готова наразі проводити навіть найвищий чемпіонат світу в класі MX1. На ці змагання варто прийти не лише тому, що це цікаво, і тому, що це видовищний вид спорту, один з найвидовищніших видів спорту, а й лише тому, що треба підтримати українських гонщиків, перш за все, і не тільки класу MX3, а й дітей в класі 65-85 кубічних сантиметрів, так само, як і просто відчути цей драйв, атмосферу на змаганнях, відчути, коли вони їдуть на старті, 40 гонщиків одразу стартують, і побачити, тут навіть неможливо пояснити, а просто треба прийти і побачити хоча б одного разу. Тобто запрошую всіх і обіцяю, це буде надзвичайне і незабутнє видовище, оскільки так, цей клас найпотужніший і найкращий.